На Франківщині люди перекрили трасу міжнародного значення через погану дорогу між своїми селами. Тебе є діти? У мене є діти. А в нас везуть, умирають у скорі. Мешканці 8 сіл Рожнятинського району просто влаштували пікет на пішохідному переході, постійно по ньому курсуючи. До таких відчайдушних кроків вдалися, аби привернути увагу до бездоріжжя між їхніми селами. 30 кілометрів дороги – це суцільні вирви. Через блокування центральної траси утворились затори на дорозі, що з'єднує Франківськ з Львівщиною. Люди чекали на чиновників час від часу, пропускаючи автомобілі з дітьми, а також швидкі та рейсові автобуси. Посадовці до людей приїхали лише на 5-й годині перекриття. Просили набратися терпіння і почекати місяць-два, поки надійдуть гроші на ремонт дороги. Після цього протестувальники розблокували шлях, але попередили, що лісовози, які розбили їхню дорогу, не пускатимуть. На ремонт машин йде, не знаю, шалена сума коштів. Доїхати кудись вчасно неможливо. Ти мусиш виїжджати заздалегідь з дому. То теж наш час, то наш комфорт. Ми так само сплачуємо податки. До кредитних коштів. Ремонт цього об'єкту передбачається за фінансування кредитів. Зараз обласна рада, вже другий рік, друга сесія обласної ради. Я сподіваюся, що на цій сесії обласної ради 9 числа вони її підтримують, проголосують. Відповідно, якщо ми залучимо кредитні кошти, ще я думаю, що займе ще якийсь період часу, там місяць-два на оформлення тих кредитних там речей, відповідно, ми продовжимо роботу.